випускники, серед великого вибору цікавих предметів нашого університету моїм улюбленим є фізіологія. Вивчаючи її, ви дізнаєтесь про фундаментальні механізми нашого організму, від дихання та травлення до механізмів пам'яті. Процес запам'ятовування задіює такі структури мозку, як кора, мигдалоподібні тіла, гіпокамп. Гіпокамп також відомий як морський коник, який відповідає за перехід короткотривалої пам'яті в довготривалу. Якщо вас цікавить більше фактів, то вступайте до нашого Одеського національного медичного університету.